якщо це все відбудеться, потім геодезистами будуть стрілятися відмітки, щоб повністю ці ванти відповідали проєктним рішенням. Після цього, як вант, все вже буде добре, розпочнеться опускання вантового мосту також на проєктні відмітки, це на 1,5 метра. Така процедура буде длитися десь приблизно тиждень, тому що там, скажімо так, поетапний процес. Після того, як вже місто пуститься, ванти всі вже натягнуться, потім буде контрольний геодезичні вимірювання, щоб вони мали працювати на ті навантаження, на які вони в проєкті заплановані. Після цього також зазначимо, що паралельно виконуються роботи з встановлення парильної огорожі, бар'єрної огорожі і стовпів освітлення. Після опущення моста розпочнуться роботи з влаштування деформаційних швів, нанесення гідроізоляції і влаштування гус асфальта. Це так в планах. Але кожен процес залежить від погодних умов. На завтра також запланований монтаж 5-ї секції низового мосту, каже заступник начальника служби автомобільних доріг у Запорізькій області Олександр Горбань. Це виконуватиме плавучий кран «Захарій». Зараз підготовчі роботи ведуться на кривій бухті. То все рухається. Але вітерець трошки, не такий? Так, передають на завтра вітерець, пориви вітра. Так, 5-6 метрів в секунду, але пориви можуть досягати 10-11. В цьому році підрядник анонсує, що виконує всі бетонні роботи, тобто буде міст, берега з'єднані, але проїзд відкрити ще не встигнемо. Роботи ведуться також по гідроізоляції, по встановленню деформаційних швів, підготовчі роботи до бар'єрної огорожі, тобто роботи кругом тривають. Нагадаємо, вантовий міст за часів незалежності України будується вперше. Досвід накопичують у процесі, каже начальник служби автомобільних доріг у Запорізькій області Олег Галич. За його словами, після завершення монтажу вант, цей міст, так само як і Балковий, випробують на міцність вантажівками. Доки не відкриють проїзд новим мостом та відремонтованим арковим, реконструкція греблі Дніпро-ГЕСу та запланований капітальний ремонт мостів Преображенського не розпочнеться, сказав голова Запорізької облдержадміністрації Олександр Старух.